Сьогодні у гнізді наших лелек сталася сумна подія. Так виживають не всі. Я попросив коментар у кандидата біологічних наук, орнітологині Канівського природного заповідника Євгенії Яблоновської-Грищенко. Доброго дня! Шановні друзі, проблема з пташенятами у лелек та й у інших птахів бувають. Ви знаєте, що навіть при сучасному рівні медицини від того, що дитина не зможе народитися, не гарантовані навіть люди. А тут медичної допомоги аж ніякої. І багато причин можуть викликати таку біду. Річ у тім, що те пташеня, що не змогло вилупитися, можливо, було з останнього яйця, коли самичка вже виснажена попередньою кладкою. Можливо, воно було слабким, десь воно, можливо, замерзло, і у нього не вистачило сили вибратися. Або ж, можливо, просто було замало поживних речовин, щоб у нього вистачило сили. Таке буває. І слід відмітити, що це не є катастрофою. Ми можемо дозволити собі витягати навіть самих слабких, хворих дітей. Ми маємо це робити, оскільки ми люди, людяні, які мають технологічні можливості рятувати. В той же час лелеки собі такого дозволити не можуть. Таке пташеня, якщо воно слабке, але його вигодовують, забирає частину їжі від сильніших, здоровших пташенят. І такі пташенята, виходить, недополучать їжу, будуть слабшими, а те слабке пташеня не зможе, в принципі, скажімо, злетіти з гнізда, і його дорослі птахи можуть викинути. Тобто, таким чином, якщо витягнути це пташеня і залишити його на гнізді, ми можемо спричинити загибель не одного, а кількох пташенят, або принаймні збільшити ризики. Це і є фактично природний добір. Тому, як би не було нам шкода, як би не було сумно, ну, природа така, природа взагалі жорстока, вона вимагає бути здоровими і сильними. Інакше загине більше птахів. Що ж поробиш? Давайте радіти тому, що ми можемо якось допомагати птахам і покращувати їх стан. І якщо птахи в хорошій формі, то кількість таких проблем буде невеликою. Як бачимо, у грицька таке трапляється дуже рідко. Значить, йому досить добре живеться. Тому спостерігаємо, як розвиватимуться інші пташенята.
Thank you.